Вітаю! У цій лекції ми поговоримо про тестування на ВІЛ за допомогою швидких тестів. ВІЛ продовжує залишатися основною глобальною проблемою громадського здоров'я, забравши до цього часу близько 40 мільйонів життів. Ефективні послуги з тестування на ВІЛ є ключовим елементом у протидії епідемії ВІЛ-інфекції. Ці заходи допомагають знизити рівні захворюваності та смертності з умовлених ВІЛ чи снідом. Вони є обов'язковою частиною комплексних науково обґрунтованих послуг з профілактики, лікування, догляду та підтримки пацієнтів. Після опанування цього модуля ви зможете перерахувати шляхи передачі ВІЛ, назвати осіб, яким рекомендовано проводити тестування швидкими тестами, розуміти методи тестування та етапи тестування, знати, як оцінювати результати тестування. Для початку давайте розглянемо. Перед якими викликами ви можете зіткнутися в контексті надання послуг із тестування на ВІЛ? По-перше, Своєчасне залучення на облік осіб із позитивним результатом тестування на ВІЛ для отримання лікування. По друге, підвищення ефективності систем епідеміологічного нагляду за ВІЛ-інфекцією та моніторингу і оцінки, забезпечення якості тестування на ВІЛ, вчасне забезпечення тестами на ВІЛ та вирішення інших наскрізних питань. Необхідно пам'ятати, що послуги з тестування на ВІЛ варто надавати з дотриманням принципів, рекомендованих Всесвітньою організацією охорони здоров'я, вони включають у себе такі пункти, як наявність інформованої згоди пацієнта, конфіденційність, консультування пацієнта, забезпечення правильних результатів тестування, зв'язок зі службами догляду, лікування та підтримки людей, що живуть із ВІЛ. Лабораторією та іншими службами. Давайте пригадаємо основні відомості про ВІЛ. Цей вірус характеризується прогресуючою дисфункцією імунної системи та як результат ураженням нервової, лімфатичної та інших систем організму. Наразі ВІЛ-інфекція це невиліковна хвороба, яка має тривалий хронічний перебіг і в разі відсутності ефективної терапії призводить до смерті хворого. Пропонуємо пригадати, чим відрізняються основні терміни ВІЛ, ВІЛ-інфекція та СНІД. Розглянемо їх. ВІЛ, вірус імунодефіциту людини, це вірус, який атакує імунну систему організму. Якщо ВІЛ не лікувати, це може призвести до СНІДу синдрому набутого імунодефіциту. ВІЛ-інфекція це тривала інфекційна хвороба, яка розвивається внаслідок інфікування ВІЛ. Та характеризується прогресуючою дисфункцією імунної системи, та як результат такої дисфункції ураженням нервової, лімфатичної та інших систем організму. СНІД, синдром набутого імунодефіциту англійською AIDS. це сукупна назва уражень, що відбувається на четвертій клінічній стадії інфекції, яку спричинює вірус імунодефіциту людини. Джерелом ВІЛ-інфекції є ВІЛ-позитивна особа на будь-якій стадії хвороби та її біологічні рідини, які існують шляхи передачі віл. Насамперед, це статевий, парентеральний та шлях від матері до дитини. Давайте більш детально розглянемо кожен із них. Почнемо зі статевого шляху передачі інфекції, адже наразі саме він є домінуючим. Близько 75% випадків інфікування у світі відбулося саме статевим шляхом. Це зумовлено тим, що віл перебуває в спермі інфікованої людини, лімфоцитах і моноцитах, що в ній містяться, піхвовому секреті, слизовому секреті шийки матки. Чим вища в спермі та секретах кількість лімфоцитів, тим більше в них віл. Також варто зауважити, що ті чи інші сексуальні контакти. Мають різний рівень ризику інфікування. Анальний секс вважається більш небезпечним, адже слизову оболонку прямої кишки легше травмувати. Вірус також може проникати через неушкоджену тонку слизову оболонку прямої кишки. Обрізання крайньої плоті може допомогти знизити ризик інфікування в чоловіків, адже якщо крайня плоть відсутня, то немає можливості утворення мікротравм, а також під нею не накопичується секрет. Який сприяє затримці вірусів, вагінальний статевий контакт може призвести до інфікування як чоловіків, так і жінок. Разом із тим, ризик передачі ВІЛ від чоловіка жінці набагато вищий, ніж від жінки чоловікові. Ризик передавання ВІЛ набагато вищий, якщо у людини наявні виразкові ураження шкіри та слизової оболонки статевих органів, адже вони ніби служать вхідними воротами віл інфекції. Невиразкові ураження статевих органів, у тому числі і ектопія циліндричного епітелію, так звана ерозія шийки матки, також сприяють поширенню віл. Секс під час менструації значно підвищує ризик інфікування віл для обох партнерів. Під час орального сексу ризик інфікування існує, але він значно нижчий, ніж при анальних і вагінальних контактах. Перейдемо до наступного пункту парентеральний шлях передачі ВІЛ-інфекції. Цей шлях поширення є одним з основних серед споживачів ін'єкційних наркотиків в Україні. До 1998 року ця група складала 83% всіх вілінфікованих в Україні. Високий ризик інфікування пов'язаний з використанням спільних забруднених голок і шприців. Ризик інфікування особливо високий в осіб, які тривалий час споживають ін'єкційні наркотики та проживають у регіонах з високим ступенем поширення віл-інфекції. Але варто зазначити, що цей спосіб інфікування також загрозливий для медичних працівників і співробітників віл лабораторій. Ризик інфікування вищий, якщо необхідно використовувати гострі інструменти, особливо якщо не дотримуватися правил роботи з відповідним інструментарієм та технік виконання процедур. Контакт медпрацівників із кров'ю може виникнути на різних етапах роботи з гострими інструментами при безпосередньому їх використанні під час роботи або після її закінчення. Під час утилізації при використанні неміцних або пошкоджених контейнерів найбільший ризик передачі віл при уколі полою голкою для ін'єкції ймовірність інфікування підвищується, якщо в медичного працівника є ушкодження або захворювання шкіри. І нарешті згадаємо про вертикальний шлях передачі від матері до дитини Передача ВІЛ від інфікованої матері дитині може відбуватися вертикальним шляхом. Під час вагітності та пологів, і горизонтальним при годуванні грудьми або сідженим грудним молоком. ВІЛ може передаватися дитині під час вагітності, особливо часто це відбувається в останньому триместрі і перед пологами. Також існує великий ризик передачі віл дитині під час пологів, тому що у цей час дитина контактує із кров'ю матері. Вирішальне значення в передачі ВІЛ від матері до дитини. Має вірусне навантаження матері та її прихильність до прийому АРВ препаратів під час вагітності. Ризик передачі ВІЛ під час грудного вигодовування може становити до 14%. На ймовірність інфікування ВІЛ впливають здоров'я матері, її імунологічний статус, вірусне навантаження, наявність супутніх захворювань, що передаються статевим шляхом, і гестозу вагітної, включаючи низку патологічних станів. Які виникають під час вагітності та ускладнюють її перебіг, вживання матір'ю під час вагітності психоактивних речовин та наявність інших шкідливих звичок, а також якість медичного ведення віл позитивної, і вагітної, застосування медикаментозної терапії, віл-інфекції, куріння та вживання наркотиків опосередковано впливають на передачу віл, адже вони порушують фетоплацентарний кровообіг, рівень вертикальної трансмісії віл. Збільшується при передчасному відчаруванні плаценти кровотечі. Ризик інфікування підвищується при затяжних пологах більше 12 годин і тривалому більше 4 годин безводному періоді. Також ризик інфікування віл підвищується, якщо під час пологів використовують інвазивні процедури або інвазивний моніторинг плоду при ускладненні пологів, якщо відбувається контакт плоду із великою кількістю материнської крові. Горизонтальний шлях передачі віл можливий під час годування грудьми або сідженим грудним молоком. В Україні найбезпечнішим способом вигодовування дітей жінками, які живуть із віл, є молочні суміші, оскільки таким чином немає постійного ризику контакту з віл після народження. Саме тому ми продовжуємо рекомендувати жінкам, які живуть із віл, годувати своїх дітей молочними сумішами. Ми з вами розглянули способи передачі віл. Але також хочемо наголосити, за яких ситуацій ВІЛ не передається пам'ятаємо, що ВІЛ не передається при перебуванні в одному приміщенні з ВІЛ-позитивною людиною, повітряно-крапельним шляхом, через рукостискання, через обійми, при поцілунках у щоку, трансмісивно та при укусах тварин, при користуванні спільним посудом, при відвідуванні басейну, сауни фекально-оральним шляхом. А тепер давайте поглянемо на основні коди, з якими ви стикаєтесь під час проведення тестування, та визначимо, які коди є пріоритетними для тестування на ВІЛ. Для тестування вагітних та донорів червона рамка застосовувати швидкі тести не рекомендовано вони обстежуються переважно імуноферментним аналізом. Зверніть увагу, що зелена рамка. Містить коди, які є пріоритетними при використанні швидких тестів. За кодом 101 особи, які мали статеві контакти з вілінфікованими особами, віл-статус яких був відомий або встановлений в результаті збору епідеміологічного анамнезу 101.1 особи, які мали гетеросексуальні контакти із вілінфікованими особами, 101.2. Особи, які мали гомосексуальні контакти з вілінфікованими особами. За кодом 102 тестують споживачів ін'єкційних наркотичних речовин. Із них за кодом 102.1 особи, які є активними споживачами ін'єкційних наркотичних речовин. За кодом 103 особи, які мали гомосексуальні контакти з особами з невідомим ВІЛ статусом, За кодом 104 особи із симптомами. Або хворі на інфекції, що передаються статевим шляхом, За кодом 105 особи з ризикованою статевою поведінкою, з яких за кодом 105.1 особи, які мають незахищені статеві контакти з випадковими статевими партнерами, за кодом 105.2 – особи, які надають сексуальні послуги за винагороду, за кодом 107 особи з інших груп високого ризику інфікування віл. Обстежені за епідеміологічними показаннями, такі як трудові мігранти, звільнені з місць позбавлення волі, статеві партнери осіб з груп високого ризику щодо інфікування віл, бездомні особи, потерпілі від сексуального насильства тощо. Усього з них за кодом 107.1, діти віком до 18 років, у тому числі й діти, народжені вілінфікованими жінками, але які не були обстежені одразу після народження. Діти вулиць тощо. 113 особи обстежені за ініціативою медичного працівника, які мають віл-індикаторні захворювання та стани. У текстовій лекції до цього відео ви знайдете перелік розладів та станів, при яких доцільно надавати послуги з тестування на ВІЛ. До них відносяться різноманітні злоякісні новоутворення, бактеріальні інфекції, вірусні та паразитарні інфекції тощо. Як розвивається віл-інфекція в організмі? Після інфікування вірус починає швидко розмножуватися, вражає різні клітини, органи та системи організму. Через 6-8 тижнів у третини інфікованих розвивається гостра віл-інфекція, яка протікає у формі лихоманки зі слабкістю, підвищенням температури, болях у суглобах, подібних до ГРЗ. У інших цей період проходить непомітно. Варто пам'ятати, що після первинного зараження антитіла до ВІЛ з'являються у крові від двох тижнів до шести місяців, на виявленні яких ґрунтується діагностика ВІЛ-інфекції. Період, що проходить від часу інфікування до формування антитіл до ВІЛ, називають сероконверсійним або діагностичним вікном. Зверніть увагу, що на сучасному етапі розвитку діагностичних засобів період серологічного вікна. Скоротився з 50 до 10 діб від моменту інфікування. При застосуванні тестів третього покоління, які є найбільш поширеними в Україні, період вікна складає від 6 до 12 тижнів в середньому 9 тижнів від моменту інфікування. В Україні вже доступні і ФА та швидкі тести нового четвертого покоління. Це комбіновані тест системи, які володіють високою аналітичною чутливістю як за рахунок вживання сендвіч і фаз двома антигенами для виявлення антитіл до ВІЛ, так і за рахунок одночасного виявлення антигена Пі24. Вони дозволяють визначити ВІЛ на 11-й-17-й день від моменту інфікування. Комбінований аналіз на антитіла і антиген для виявлення недавньої і тривалої існуючої ВІЛ інфекції. Виправданий не лише при тестуванні донорів крові, але й в багатьох клінічних ситуаціях ранній діагноз ВІЛ-інфекції шляхом виявлення антигена пі 24 дозволяє невідкладно почати лікування, провести консультування хворого і вжити заходів для зниження ризику передачі інфекції. Завдяки здатності виявляти антиген Пі24. Тест-системи четвертого покоління дозволяють діагностувати ВІЛ-інфекцію на ранніх стадіях. Ці тест-системи вельми корисні для діагностики недавньої і тривалої існуючої ВІЛ інфекції в лікарняних і незалежних клінічних лабораторіях і діагностичних центрах, як бюджетних, так і комерційних. Оскільки ми вже зачепили цю тему, давайте загалом розглянемо основні методи тестування на ВІЛ. Швидкі тести та ІФА імуноферментний аналіз, що використовується для визначення антитіл до ВІЛ-1 та ВІЛ-2 та визначення антигену П24, і Б. Імунний блотінг або також вестерн-блот, використовується для визначення антитіл до певних білків вірусу, якщо не можна встановити статус людині під час повторного звернення та під час обстеження дітей, народженими ВІЛ-позитивними жінками. У віці 18 місяців і старше, за наявності позитивних результатів попередніх досліджень із виявлення сирологічних маркерів ВІЛ, ПЛР використовується для визначення провірусної ДНК та визначення РНК ВІЛ, але використання швидких тестів для проведення тестування на ВІЛ є не менш ефективним та достовірним, ніж застосування інструментальних методів, де можна протестуватися на ВІЛ. За допомогою швидких тестів проводиться асистоване тестування на базі неурядових організацій або спільнот, які надають допомогу ВІЛ-позитивним особам, мобільній клініці чи амбулаторії навченим фахівцем, соціальним працівником тощо у будь-якому медичному закладі. ІФА, імуноблот РНК та ДНК вірусу проводяться лише в лабораторії з діагностики ВІЛ-інфекції. Всі діагностичні центри на ВІЛ можна умовно розділити на дві групи тести для встановлення факту інфікування ВІЛ та тести для моніторингу ВІЛ-інфекції. Тести для встановлення факту інфікування ВІЛ. Це обстеження на ВІЛ-інфекцію, яке передбачає проведення лабораторних досліджень у декілька етапів скринінговий етап виявлення сирологічних маркерів ВІЛ, та верифікаційний етап. Для підтвердження наявності сирологічних маркерів ВІЛ підтверджувальний етап. Тести для моніторингу ВІЛ інфекції другий вид тестів, призначений для контролю перебігу ВІЛ-інфекції, моніторингу в інфікованої людини, визначення вірусного навантаження та кількості клітин cd 4 Далі ми більш детально будемо розглядати тести на встановлення факту інфікування ВІЛ. Їх існує два види. Серологічні тести, визначення ВІЛ та визначення антигену Пі24, і молекулярно-генетичні тести, визначення РНК вірусу та визначення провірусної ДНК Необхідно пам'ятати, що кожен тест має свою чутливість та специфічність. Чутливість та специфічність зазначені в інструкціях до використання. Та виражаються у відсотках. Вони вираховуються за результатами досліджень, чутливість тесту, імовірність того, що набір тесту для ВІЛ дасть змогу точно ідентифікувати всі зразки, що містять антитіла до ВІЛ 1 2 та або антиген пі 24 віл 1 специфічність, Імовірність того, що набір тестів на ВІЛ дасть змогу точно ідентифікувати зразки. Що не містять антитіл до ВІЛ 1 12 та або антигену. ПІ-24 ВІЛ-1. Давайте приведу такий приклад для пояснення понять чутливості та специфічності. Уявіть, що ви маєте два типи зброї. Один може вистрілити навіть у випадку, якщо ви трошечки дихнете на гачок, він реагує на будь-який навіть надзвичайно легкий дотик, ця зброя має високу чутливість. Інша зброя реагує тільки якщо ви силою натиснете на гачок. Вона реагує тільки на направлену і точну дію, та не стрілятиме, якщо натискання є слабким, ця зброя має більшу специфічність. Відповідно до 794-го наказу на скринінговому етапі використовуються швидкі тести з показниками чутливості не менше 99% так само, як і 100% для інструментальних методів дослідження. Більше 99%. Для швидких тестів на підтверджувальному етапі з найвищими показниками специфічності не менше, ніж 99% для всіх типів. Тести з більшою чутливістю використовуються для скринінгу. Тести з більшою специфічністю. Для підтвердження. Оскільки ми вже почали говорити про етапи тестування, давайте коротко пригадаємо особливості кожного етапу скринінг англійською «screen», Ретельно відбирати, сортувати, тобто виявляти підозрілих та відсівати здорових осіб, методичний підхід, який використовують для обстеження населення чи окремих його контингентів для виявлення певного захворювання на віл-інфекцію, верифікація підтвердження від латинської верус істинний фесере. Робити методичний підхід. Що застосовують для підтвердження отриманого результату щодо наявності ВІЛ-інфекції. Ідентифікація передбачає, що всі особи обстежуються в закладах охорони здоров'я перед призначенням АРТ. Як ми вже знаємо, обстеження на ВІЛ-інфекцію передбачає проведення досліджень у декілька етапів. Якщо ми говоримо про рекомендації ВООЗ, то таких етапів два. Скринінг і верифікація об'єднані в один етап діагностика віл, другий етап ідентифікація. Підтвердження з метою уникнення помилок на попередніх етапах обстеження. Наказ МОЗ України номер 794 ділить обстеження на три етапи скринінг, верифікацію та ідентифікацію. Давайте розглянемо. Скринінговий етап виявлення сирологічних маркерів ВІЛ. Робимо тест А1 скринінг. Якщо результат скринінгу А1 негативний, лікар видає довідку про ВІЛ негативний статус. Якщо результат скринінгу А1 позитивний, проводиться етап 2 верифікаційний. Після тесту А1 позитивного слід протестувати ще раз А2. У випадку двох позитивних результатів двох попередніх тестів А1 та А2 позитивних. Слід провести верифікацію з використанням третього тесту А3. Повідомляємо про діагноз ВІЛ-інфекція, якщо результат тестування позитивний, А1 позитивний, А2 позитивний та А3 позитивний. За результатами досліджень надається довідка про результати досліджень із виявлення сирологічних маркерів ВІЛ. Невизначеним вважають статус, якщо результат тестування сумнівний, А1 позитивний, А2 позитивний, А3. -позитивний. Негативний. Варто провести повторне тестування через 14 діб. На етапі 2. Верифікація результат тестування А1 позитивний А2 негативний. Слід провести повторне тестування із застосуванням тесту А1. Повідомляємо про ВІЛ негативний статус із результатом повторного тестування А1, А1 негативний, А2 негативний. Невизначений статус у випадку повторного тестування А1. Якщо А1 позитивний, А2 негативний, то рекомендуємо провести повторне тестування через 14 діб. Для всіх пацієнтів, у яких діагностовано віл-інфекцію, стратегія тестування та сама. Але тести А1, А2 і А3 мають бути або відмінних виробників від тих, які застосовувалися під час попередніх етапів, або ж тих самих виробників проти інших серій чи слотів. Ідентифікаційний етап. Здійснює інший медичний працівник ніж на попередніх етапах, використовується новий зразок крові для ідентифікації. Комбіновані медичні вироби діагностики, що призначені для одночасного виявлення антитіл до ВІЛ-1-2 та антигену пі 24 віл 1 використовуються для діагностики гострої ВІЛ-інфекції, обстеження вагітних жінок, осіб, які виявили бажання стати донорами. Донорів крові органів тканин і клітин, встановлення віл статусу особам із клінічними ознаками термінальної стадії віл-інфекції. Зауважте, що під час використання швидких тестів можуть бути отримані негативні, позитивні або недійсні результати. Такого поняття, як незрозумілий результат, не існує мають бути видимими обидві смужки контрольна Сі та тестова Т. При цьому тестова може бути чіткою, розмитою. Якщо отримано недійсні результати видима лише тестова смужка або жодна зі смужок не є видимою, дослідження повторюються з використанням швидкого тесту того самого найменування. Оцінку результатів швидких тестів проводять два медичних працівники, незалежно один від одного. Якщо результат інтерпретується по різному, необхідно залучити третю особу. Остаточний варіант результату має бути однаково оцінений двома з трьох фахівців. Під час воєнних дій існує багато ситуацій, коли ризик інфікування віл зростає в рази, наприклад, незахищені статеві акти, особливо ті, які супроводжуються насильством, контакти із чужою кров'ю під час поранень або оперативних втручань, це вимагає більшого контролю за вчасним виявленням та лікуванням віл інфекції. Отже, необхідно також розповсюджувати інформацію серед населення про доступність тестування на ВІЛ. Пройти тестування на ВІЛ можна в свого сімейного лікаря, найближчому центрі СНІДу чи кабінеті довіра у будь-якому закладі охорони здоров'я України, що надає медичну допомогу в рамках 12 пакетів програми медичних гарантій, у тому числі амбулаторну та стаціонарну медичну допомогу, неурядових організаціях асистоване тестування. Та пройти самотестування. Пацієнти також мають усвідомлювати, що процедура тестування абсолютно безоплатна і швидка. Перед тестуванням пацієнт може поставити запитання та отримати інформацію про ВІЛ-інфекцію, шляхи її передавання, оцінити з фахівцем ризик інфікування ВІЛ та розглянути можливості його зниження, а також дізнатися про організації, де можуть надати іншу допомогу. Також центр громадського здоров'я за підтримки проєкту Інновації для подолання епідемії ВІЛ розробив платформу та чат-бот у Телеграм, посилання ви бачите на екрані та знайдете в додаткових матеріалах під відео. Ці ресурси допомагають людям, які живуть із ВІЛ, знайти АРТ там, де вони зараз, в Україні або за кордоном. При асистованому тестуванні на ВІЛ на базі неурядових організацій. Спеціаліст здійснює взяття зразка, постановку тесту та інтерпретацію його результату в приватних умовах, обов'язково дотримуючись даного алгоритму, передтестове інформування, отримання добровільної згоди на тестування, асистоване тестування з використанням одного швидкого тесту, усне повідомлення результату негативного або позитивного, післятестове консультування. Допомога в зверненні до закладу охорони здоров'я для отримання результату. В умовах війни особливий акцент при тестуванні на ВІЛ потрібно зробити на ключових групах щодо інфікування ВІЛ та у разливих групах щодо інфікування ВІЛ. Детальніше ці категорії ми розглянемо в наступних лекціях. Кожна мета досягається в командному підході, так і при наданні послухи з тестування. Фахівці з різних галузей об'єднуються в міждисциплінарну команду для надання інтегрованих послуг в залежності від потреб пацієнта лікарі, наприклад, інфекціоніст, фтезіатр, нарколог, психіатр, дерматовенеролог, медична сестра, соціальний працівник за потреби психолог, юрист, представники НУО, враховуючи труднощі діагностики COVID і ТБ віл. Які можуть бути пов'язаними схожістю клінічної картини, рекомендовано пацієнтів із підозрою на COVID тестувати і на ВІЛ-інфекцію з подальшим перенаправленням для надання медичної допомоги. Перенаправлення під медичний нагляд вирішальний крок до успішного лікування віл-інфекції, перенаправлення відіграє вирішальну роль у континуумі віл-послуг, оскільки є необхідною передумовою утримання під наглядом. Своєчасного початку АРТ та досягнення вірусної супресії. Доведено, що ранній початок АРТ, особливо початок АРТ того ж тижня, що і діагностували ВІЛ, приводить до кращих клінічних показників шляхом збільшення кількості людей, що починають та залишаються на АРТ. Швидкий початок АРТ може бути особливо важливим для людей із дуже низьким рівнем клітин CD4+, для яких ризик смерті є високим. А тепер давайте підсумуємо весь матеріал, що ми з вами розглянули. Існують різноманітні тести для встановлення факту інфікування та для моніторингу ВІЛ-інфекції. Використання швидких тестів не менш ефективне та достовірне, ніж застосування інструментальних методів. Всі тести на віл, крім швидких тестів, проводяться лише в лабораторії із діагностики ВІЛ-інфекції, дотримання алгоритмів тестування на віл. Забезпечує достовірність результатів послідовна, точна, конфіденційна та достовірна передача інформації та точність ведення обліку є необхідними частинами тестування на ВІЛ у закладах охорони здоров'я. Ранній початок АРТ, включаючи початок АРТ того ж дня, що й діагностували ВІЛ, допомагає збільшити кількість людей, які починають та залишаються на АРТ.